Залишайся тут, але поводь себе як гість. Це моє місто. І ми, львів'яни, поважаємо гостей. Слышь, львів'янин, свали. Ти мені мішаєш. Ми потрапили в халепу. Там з ними поакуратніше будьте. Дівчатки все-таки ніжні. Бояться вас. Мордоворота. Але скоро про все дізнаємось. Він охороняв польського міністра. Після цього ми заключили з ним контракт на 3 роки. Якщо б ви були б на моєму місці, ви б звернулися в міліцію? За справу, за яку я берусь, я доводжу до кінця. Знайдіть її. Благаю. Я теж дзвонив босу. Я вас не побачила. З вами все добре? Так, зі мною добре. Зі мною завжди все добре. Він погрожував Оксані, а з ним хтось розправився. Дівчата попросили охорону, мабуть, відчували небезпеку. Мені теж хотілося продовжити нашу зустріч, яку ми не завершили. А я тобі допоможу. Діана! Хто сірого завалив? Поляк! У нас серйозні проблеми. Я очікую на хороші новини, але їх немає. Я тобі перезвоню пізніше. Я не шучу. Если хочешь увидеть свою дочь живой, деньги должны быть на банковском счету на протяжении 24 часов. Если нет, то увидишь ее голову в своем почтовом ящике. Хочешь ее услышать, а? Давай! Тато, я хочу до тебе. У нас був Мельниченко, який писав Кучму, а потім все це оприлюднив на весь світ. А у них в Польщі був Ярик Шуркевич. Знайшов Ярка. Он отлетел из Варшавы до Львова. Найдем его и забьем? Они не оставят нас живыми. Чому? Ризиковано. Прикінчимо з нею завтра. А цю дочину Ярку я чи живим не зостави. Завтра так не будет. Будет або гірше, будет або краще.